Розбійний напад на сім'ю у Шипарівцях, інтернет-шахрайства, дрібні крадіжки та дві аварії зі смертельними наслідками. Такі правопорушення фіксували місцеві поліцейські останнім часом. Деталі від керівника Коломийського відділку поліції Остапа Білейчука. За останній період часу можна сказати, що у нас є одна з надзвичайних подій. На селі Шипарівцях стався розбійний напад на сім'ю, де під час того, як вночі відпочивала сім'я, напало троє невідомих, попередньо з їхніх слів, які заволоділи їхнім майном, а саме грошовими коштами і дорогоцінними золотими вербами. На даний час нами порушено кримінальне провадження за статтею 189 частиною 3. Проводиться досудове розслідування в межах цього провадження. Ми, значить, працюємо, встановлюємо осіб для того, щоб їх притягнути до кримінальної відповідальності і присягти дана дія, яка, можна сказати, досить є надзвичайна. Останнім часом у нас таких подій не було. Остання така дія у нас була у 2012 році в Коломийському районі. І зараз ми бачимо повторення такої ситуації. На той час одна із груп була знешкоджена. На даний час слідство працює в даному напрямку, також, щоб ми встановили цих осіб, і дані особи були притягнуті до кримінальної відповідальності. Також хотів би сказати, що у нас останнім часом знову досить сильно почали проявлятися інтернетні шахрайства, де у людей заволодівають коштами, шляхом якраз вступають в довіру людям, телефонують різними шляхами, так само через інтернет OLX чи інші соцмережі людей дурять в тому напрямку, що продають або товари, або пропонують якісь послуги кредитні. Люди на це, можна сказати, йдуть і після чого переводять кошти, і потім ці кошти, можна сказати, зникають на різних рахунках, розпорошуються. І на даний час у нас таких дуже є багато випадків. Тому ми також в цьому напрямку працюємо і попереджаємо всіх коломиян, гостей, жителів Коломийського району, щоб вони не велися на будь-які такі провокативні дії. А саме, коли у нас пропонують у інтернет-мережах будь-який товар, людина його не бачить, не може його оцінити, то ви не переводили наперед кошти. Так само, що стосується інтернет-шахраїв, це люди, які телефонують і просять повідомити 4 останніх номера карточки, чи інші, які будь там карточні елементи для того, щоб заволодіти, подальшому заволодіти коштами. Це робиться для того, щоб вони якраз могли, дала змогу людина, увійшовши її в довіру, дала змогу, щоб вони увійшли їй в довіру і заволоділи подальшими коштами. Тому прохання, якщо є такі повідомлення, повідомляти 102. У нас є працівники оперативні, які займаються цією проблематикою, і ми би пресікали дані дії на початку того, щоб люди не повідомляли. Крім того, на даний час у нас, можна сказати, сталося дві дорожньо-транспортні пригоди з смертельними наслідками. Це на дорозі Н-10. Є і водій, який не справився з керуванням, а також зіткнення автомобілів, які призвели до смертей. Також хотів би в загальному сказати, оперативна обстановка у нас у місті і в районі контрольована. Можна сказати, що ми встановили серійних крадіїв, які у нас орудували на території Коломийського району. Викрадали, можна сказати, за допомогою жителів, а також інших джерел. Ми встановили двох осіб і одну особу, які протягом останніх півроку здійснювали крадіжки із господарств, із будинків, а також різних дрібних крадіжок і телефонів, велосипедів, які проникали у підвальні приміщення і виносили все цінне для людей і жителів міста Рівного.